Свято Водохреща надовго запам'ятають жителі села Колодіївка Корецького району. Замість купання в ополонці люди масово гасили пожежу. Загорівся сільський клуб. Селяни-самотужки з допомогою вогнегасника намагалися приборкати вогонь. Та усі спроби були марними. Я бігом за ключі, відкрив ключі, у клубі ще був вогнегасник. От, я успів збити вогнегасником штори. Я успів збити штори, і вогнегасник кончив. Збіглися люди, водою носили, поливав. Так і случилось. Після приїзду рятувальників вогонь вдалося загасити, але спеціалістам знадобилася година для ліквідації пожежі. На щастя, ніхто з жителів не постраждав. Лише музичне обладнання перетворилося на попіл. Коли прибули вогнеборці, перекриття сільського клубу було повністю охоплено полум'ям. Це свідчило про те, що повідомлення в МНС надійшло із сильним запізненням. Проте рятувальникам МНС вдалося відстояти від вогню будівлю та майно сільського центру дозвілля. Нині причину пожежі з'ясовують працівники МНС. За попередніми даними, її могло спричинити закорочення електропроводки.